Вітаю всіх, хто зараз з нами. В ефірі новини у студії Анастасія Чичко. І спочатку коротко про головні події дня. Учні і вчителі тернопільських загальноосвітніх шкіл відпрацьовуватимуть 4 робочих дні грудня по суботах. Багато шкіл вирішили вже відпрацьовувати, починаючи з завтрашнього дня. Щоб зібрати кошти для бійців операції об'єднаних сил, у тернопільській школі номер 18 організували осінній ярмарок. Вилучені кошти, які сьогодні будуть зібрані, підуть на передову. 120 четвертокласників із тернопільських шкіл змагались сьогодні у фінальному етапі змагань «Перші кроки». Естафета була попасти м'ячом в кольцо. Я попав 3 рази, і це дуже гарний результат. Команда «Тернопіль-педуніверситет» перемогла команду «Зелені штахети» і здобула Кубок Тернополя. В управлінні освіти і науки Тернопільської міськради рекомендували школам міста відпрацювати по суботах 4 робочих дні грудня. Таке рішення прийняли, щоб зекономити кошти вчителям на заробітну плату, повідомила начальник управління Ольга Похиляк. За її словами, директори шкіл на шкільних радах індивідуально вирішували, чи працюватимуть 27 жовтня. Наші кореспонденти дізналися, що завтра навчатимуться учні 20 тернопільських загальноосвітніх шкіл. Для того, щоб зекономити кошти до кінця поточного календарного року 2018, бо не вистачає вчителям на зарплату, рекомендувало управління освіти і науки директорам загальноосвітніх закладів, ліцеям, гімназіям, про те, щоб канікули зробити ще в цьому році, 24 числа неділя, 25 вихідний. І от той тиждень, грудень останній, щоб зробити канікулярним. А тих 4 дні ми будемо відпрацьовувати в різні суботи. Багато шкіл вирішили вже відпрацьовувати, починаючи з завтрашнього дня. Рада спеціалізованої школи номер 5 вирішила, що завтра навчальний заклад працюватиме за 26 грудня. Працювати ми будемо через суботу у листопаді місяці. Це буде 10 листопада, 24 листопада, 8 грудня і 22 грудня. Оці 4 суботи у нас будуть робочі. Мама учнів 5-ї школи зазначає, що перенесення робочих днів на суботу додатково навантажить дітей. Я вважаю, що буде незручно. По-перше, ми звикли, що ми маємо 2 дні вихідних, ми собі можемо розрахувати, чи кудись поїхати, чи щось організувати вдома. А по-друге, в дітей достатньо навантаження шкільне. Зараз досить важка програма, принаймні в старших класах, менше вже таки легша пішла програма. То я вважаю, що дитині 2 дні – це якраз нормально, щоб відпочити. Педагогічна рада 3-ї школи разом із батьками вирішили, що у цьому навчальному закладі працюватимуть у суботу 10 листопада, 17 листопада та у суботу 8 грудня та 15 грудня. Ми цю суботу не навчаємось, оскільки педагогічний колектив спільно із батьківським прийняли рішення не навчатись, власне, тому що багато класів заздалегідь собі підготували поїздки, ну, скажімо, в межах України, в межах області. І оскільки багато класів буде охоплено саме цими поїздками, тому в цю суботу ми не навчаємося. Адміністрація Тернопільської школи номер 4 теж перенесла робочий день 27 грудня на завтра, 27 жовтня. Директор Тетяна Левенець каже, батьків попереджатимуть на сайті навчального закладу. Заплановані екскурсії на цей день не переноситимуть. Будемо виступати з рекомендаціями, щоб 26, 27, 28 та 29 грудня перенести, оголосити додатковими канікулами, а перенести ці робочі дні на суботи. Причому не кожну суботу, з метою, щоб ми дітей, ну, діти у нас ходять на заняття в різні гуртки, секції і так далі. То ми вирішили не кожну суботу, а через суботу. Тато першокласника 4-ї школи Василь каже, змінами режиму роботи школи задоволений. Я вважаю, що це є дуже добре, тому що краще ходити в час, коли є плюс 10 градусів, аніж коли вже буде мінус 15, мінус 20. Це є не дуже гарно і добре для дітей. В такий час, в 7-й ранку, йти в школу, коли сніг, коли заметіль. Тому я вважаю це абсолютно нормальним явищем. Завтра, в суботу, 27 жовтня, працюватимуть 20 загальноосвітніх тернопільських шкіл міста. Не навчатимуться діти в 11 школах.
Про це ми довідалися, зателефонувавши до директорів цих шкіл. Марія Котенко, Юрій Багрій, новини. У школах області завтра починаються осінні канікули. По суботах працювати навчальні заклади області не будуть, повідомила начальник обласного управління освіти і науки Ольга Хома. Сьогодні у Тернопільській школі номер 18 відбувся благодійний осінній ярмарок «Поділись теплом свого серця з воїном АТО». За словами директора навчального закладу Руслана Забродського, за вилучені під час ярмарку кошти планують придбати речі першої необхідності для бійців операції Об'єднаних сил. Зараз ми знаходимося у спортивному залі Тернопільської школи номер 18. Сьогодні тут відбувається осінній ярмарок. Спортивний зал сьогодні дещо змінив свій профіль. Тут розставили столи. Я приєдналася до цієї акції, зготувала зі своєю мамою шоколадний кекс. І це, я вважаю, підтримує воїнів АТО і дає їм силу духу, щоб вони знали, що їх тут чекають, поважають і люблять. Ну, я мамі допомагав все власноруч робити, всі тістечка, торти і все, і різне таке. Сік сам приніс до школи. А прийняв акцію я в цьому, бо тому що дуже хотілося допомогти воїнам АТО, які нас зараз захищають, і зараз ми в мирі сидимо і можемо це все куштувати. Батько третьокласника Назара Сеника 3 роки воював в АТО. Мій тато вже приїхав, але там ще воюють інші бійці, щоб захистити нашу землю. І я вирішив їх підтримати. Моя мама пекла кексики, і я їй допомагав. Аби підтримати своїх дітей, до школи прийшли батьки. Ми вирішили, зробили ярмарку на ту рахунок того, щоб підтримати своїх дітей і допомогти воїнам АТО, які захищають нашу Україну. Готувалися ми до ярмарку дуже ретельно, старалися приготувати що найкраще, зробили і кекси, зробили і піци. Директор закладу Руслан Забродський розповідає, у благодійному ярмарку взяли участь майже 1000 осіб. Солодощів продали на 7 тисяч гривень. Вилучені кошти, які сьогодні будуть зібрані, підуть на передову, хлопцям на передову. Це є один із перших етапів такої акції, оскільки буде ще акція, на якій діти молодших класів будуть малювати листівки, будуть закуплятися предмети особистої гігієни, теплі речі для воїнів АТО. На сьогоднішній день забезпечення військовослужбовців вже, скажімо, на достатньому рівні, але морально-психологічна підтримка, тепло рідного дому, тепло дітей, які пишуть листи військовим, проводяться різноманітні ярмарки, де присилають солодощі, різні смаколики. Це саме більше зігріває в той, скажімо, складний період, коли вже не хочеться нічого. Це підбадьорює, дає духу, сили і наснаги до перемоги. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, новини. Двадцять четвертокласників із тернопільських шкіл взяли участь у фінальному етапі змагань «Перші кроки». 7 команд змагались у 5 естафетах – біг змійкою, естафети зі скакалкою, баскетбол, боулінг та сидіння і збір картоплі, повідомив організатор Володимир Ванджура. Перед початком змагань учасники розминаються. Перша естафета – біг змійкою. За всім слідкують волонтери Центру спорту для всіх. Ми слідкуємо, щоб було все по правилах. Естафета має пробігти кожна дитина, минути хвішки змійкою. Це естафета з скакалкою. Потрібно швидко бігти, прострибати 10 разів на скакалці, вернутися і передати естафету. Мені дуже подобається. Мені подобається, ми стрибали на скакалці, ми бігали,
то все має бути на швидкість. Ще одна естафета – баскетбол. Естафета була попасти м'ячом в кольцо. Я попав три рази, і це дуже гарний результат. Це естафета – садіння і збір картоплі. Там треба було, так якби садити бараболю, ставиш м'ячик в дірочку. І біжиш, і затвертаєш, і збираєш. Змагання оцінюють працівники обласного центру «Спорт для всіх». Вже борються за призові міста. Тобто перше, друге, третє. Але у нас тенденція у спорті для всіх та, що ми всіх дітей, які приймають участь, от 120 сьогодні приймає участь, ми всіх нагороджуємо. Напередодні фіналу такі змагання відбулися у 4 мікрорайонах Тернополя, де були задіяні четвертокласники з майже усіх шкіл міста. За словами організатора Володимира Ванчури, участь у змаганнях взяли 540 учнів. Марта Журавель, Андрій Будак. Новини. Перше місце у змаганнях «Перші кроки» виборола команда із 20-ї школи Тернополя, друге місце із 7-ї школи і третє місце зайняла команда із 15-ї школи. Додам, за словами організатора Володимира Ванджури, такі змагання для четвертокласників у Тернополі організовують 12-й рік поспіль. З рахунком 9-2 футбольна команда «Тернопіль-педуніверситет» перемогла команду «Зелені штахети» і здобула Кубок Тернополя. Зазначив, фінальний матч Кубка Тернополя відбувся на центральному стадіоні. Бачила гру Богдана Сарабун. Гравці команди «Тернопіль-педуніверситет» грають у синьо-жовтій формі. У зелено-чорній – гравці футбольної команди «Зелені штахета». Перший гол у ворота «Зелених штахет» на 3-й хвилині першого тайму забиває гравець «Тернопіль-педуніверситету» під номером 78 Сергій Полянчук. На 16-й хвилині Сергій Полянчук вдруге атакує ворота суперника. Третій гол у ворота «Зелених штахет» на 21-й хвилині матчу забиває гравець номер 17 Андрій Малащук. На 22-й хвилині Сергій Полянчук забиває свій третій м'яч у ворота суперника. З рахунком 4-0 на користь футбольної команди «Тернопіль-педуніверситет» завершується перший тайм матчу за Кубок Тернополя. Другий тайм розпочинається з голу на 51-й хвилині. У ворота «Зелених штахет» забиває 9-й номер Дмитро Познанський. На 52-й хвилині м'яч у ворота суперника забиває гравець «Тернопіль-педуніверситету» під номером 17 Андрій Малащук. На 66-й хвилині Роман Голодрига під номером 77 атакує ворота «Зелених штахет». Гравець команди «Зелені штахета» під номером 8 Володимир Гравчак забиває перший гол у ворота педуніверситету на 67-й хвилині. Рахунок 7-1. На 74-й хвилині Володимир Гайковий під номером 61 з команди «Тернопіль-педуніверситет» забиває 8-й гол. Євген Ремес під номером 11 з команди «Зелені штахета» на 79-й хвилині забиває м'яч у ворота суперника. Рахунок 8-2. Володимир Гайковий на 83-й хвилині забиває вирішальний гол у матчі. З рахунком 9-2 команда «Тернопіль-педуніверситет» виграє у «Зелених штахет» і здобуває Кубок Тернополя 2018. Гра була напружена, може, на початку забили один гол, другий, вже потім легше стало, так що я думаю, що рахунок, ви самі бачите, який, да. Хлопці з педуніверситету тренуються кожен день, так що вони, звичайно, що в кращій фізичній формі, а «Зелені штахети» старались, бились, там, ну, так сталося, що ми перемогли сьогодні. Ми розраховували, що нам буде важко в фіналі, що перемогу нам здобути буде дуже важко. В принципі, ми задоволені тим, що ми вийшли в фінал, попали на центральний стадіон, зробили свято для футболістів. У нас прості хлопці, робочаї грали. Так, ми повністю задоволені. Богдана Сарабун, Юрій Багрій. Новини. І на сьогодні це всі новини. Дякую, що були із нами. Вмикайте нас завтра о 19:00. А я бажаю вам мирного вечора і цікавих вихідних.